Щорічно у третю неділю травня в Україні вшановують День пам'яті жертв політичних репресій. У радянські часи від комуністичного режиму за наказом Йосипа Сталіна розстріляли десятки тисяч українців. Сотні тисяч запроторили у в'язниці, табори, а ще примусово відправляли на психіатричне лікування. Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Через терор і репресії пройшли усі верстви українського населення – від наукової творчої інтелігенції до селян. Радянська влада намагалася приховати сліди своїх злочинів. Місця поховань ставали режимними об'єктами КДБ, місцевість розрівнювали бульдозерами. Доступ до відповідних архівів був заборонений. Всього під час репресій постраждало понад 42 тисячі вінничан. Серед них і відомий український поет Василь Стус. Його звинувачували в антирадянській агітації і пропаганді. Захищати Стуса мав одіозний Віктор Медведчук. Втім, кремлівська підстилка навіть палець не вдарила. І на суді письменнику-дисиденту довелося захищатися самому. Радянська влада засудила Василя Стуса до 10 років примусових робіт і 5 років заслання.